Думаю, можна. Всім привіт. Зараз хвилиночку чекаємо наших учасників вебінару, які до нас підключаються. Так, чекаємо, чекаємо, тому що бачимо, як набирається кількість присутніх. Угу. Одразу прохання писати в чаті, чи ви добре нас чуєте, так? Чи нема якихось технічних проблем, щоб ми їх на початку могли вирішити. Да. З вами сьогодні будуть представники компанії Євростаді, Наталія. Дуже приємно. І мій колега Марк. Да. Ми, команда Євростаді, займаємося навчанням в Польщі вже на протязі 10 років. Ми якби займаємося більше процесом рекрутації, підбираємо навчальні заклади, допомагаємо нашим абітурієнтам поступити у вищі навчальні заклади, також технікуми Польщі. Тобто ми допомагаємо, починаючи з підбіру спеціальності вищого навчального закладу і закінчуючи таким очікуваним листом про зарахування. А сьогодні ми вам постараємося трішки надати такої корисної, надіємося, інформації про вузи саме Любліна. Так як минулого разу ми розказували про Варшаву, хто не дивився, то запрошуємо на нашому сайті, на нашому YouTube-каналі, ви зможете передивитися попередній вебінар. А сьогодні ми з вами поговоримо про Люблін. Добре. Тож, починаємо. Включила. Прошу. Так. Про Люблін зараз. Чому студенти обирають саме Люблін? Добре, тож Люблін, як ви знаєте, це дуже маленьке містечко, ну не дуже в порівнянні, наприклад, з великими містами, такими як Варшава, Краків, Вроцлав, Познань, так? Але воно при цьому нічим цим містам зовсім не поступається. По-перше, для нас, для українців, для Білорусі, так, для тих країн, які знаходяться на східному кордоні, це розташування. Так, перше, як ми виїжджаємо, дуже важливо, щоб відстані були не такими вже великими, а щоб в будь-який момент, як показав нам ситуація з коронавірусом, да, коли відмінили всі літаки, саме студенти, які навчалися в Любліні, могли найшвидше зорганізуватися і найшвидше перетнути кордони, поки всі інші подоїжджали і стояли в якихось неймовірних чергах. Далі. В Любліні знаходяться дійсно дуже гарні рейтингові університети. Це студентське містечко. Це містечко, в якому дуже багато державних університетів. Найбільші університети саме цього регіону. Да? Тому, якщо говорити про якість навчання, про вибір, то тут є практично всі спеціальності, всі напрямки, які вас можуть зацікавити. В порівняно, якщо говорити про ціни, то вартість навчання значно нижча, ніж, наприклад, в університетах Варшави чи того самого Кракова. Так, це є таким також дуже суттєвим плюсом. Крім вартості навчання, доступніші ціни на проживання. Тобто самі гуртожитки дешевші. Квартири, якщо ви хочете знімати, також дешевші. Ясно, чим менше містечко, тим і ціни, відповідно, будуть трішечки нижчі. Якщо говорити про інфраструктуру, то інфраструктура взагалі студентське життя, культурне життя в Любліні нічим не поступається великим. Але це місто більш спокійне, так? Якщо виняток, це якщо проводяться якісь акції масштабні, ну тоді вже зрозуміло. Так? Але саме по собі містечко досить спокійно, є дуже багато таких місць історичних, куди можна піти, і культурних, і розважальних. І місто взагалі саме по собі, всі вузи, всі вищі навчальні заклади, вони мають свої студентські містечка, практично всі. Якщо говорити про державні, то державні всі. Тобто ви можете навіть не виходити за межі цього студентського містечка, вам не треба
сідати, доїжджати, добиратися, витрачати додаткові кошти на проїзд, на автобуси і так далі. Тобто ви прокинулися, випили каву, переступили поріг свого гуртожитка, і ви вже майже знаходитеся в університеті. Так? І там вже по дорозі досипаєте чи просипаєте. Так? Тобто містечко дійсно гарне, зелене, є дуже багато парків, так? Дуже гарне старе місто. Так? Тому якби, якщо вибирати, обирати, да, то треба зважувати також на ці плюси. Багато з них є істотними саме при виборі цього міста. Угу. Сьогодні ми також зробили для вас таку підбірочку найпопулярніших університетів, саме Любліна, куди найчастіше поступають наші абітурієнти. Це Люблінський політехнічний університет, звичайно, такий більш технічних напрямків. Це університет Марії Кюрі-Складовської, університет природничих наук, університет підприємництва та адміністрації і університет Вінсента Поля. Зараз ми з вами так пробіжимося, коротко розкажемо про основні якісь моменти саме цих університетів, про основні спеціальності. Ага, і прошу звернути увагу, що ми вибрали саме університети, в які найчастіше їдуть наші студенти. Тобто студенти, які звертаються до нас. Це не значить, що цей список вичерпний і немає інших, так? Але ще раз наголошую, що це, ну, дивлячись на наш досвід, так, на досвід нашої компанії за 10 років, да, тому саме ці університети ми хочемо вам більш приблизити, наблизити і щось про них розказати. Тут ми зробимо таку маленьку рекламу нашого YouTube-каналу. Так як казав раніше, це наш не перший вебінар. Тут ви можете переглянути всі попередні вебінари, особливо, наприклад, якщо ви пропустили раптом про Варшаву. І взагалі, якщо ви плануєте поступати в Польщу, цікавить взагалі навчання в Польщі, щось дізнаєтеся, то на нашому YouTube-каналі насправді ви зможете дізнатися багато корисної інформації. Також ось цей вебінар буде в записі на нашому каналі. Так. Тому запрошуємо вас. І не тільки інформацію про вступ, а інформацію про курси польської мови, да. І навіть самі лекції польської мови можете побачити, як це виглядає, тому запрошуємо скористатися. Обов'язково, потрібно прийти. А тепер ми зараз детальніше поговоримо саме про ті університети, які ми для вас виділили на початку. І Люблінська політехніка. Звичайно, це університет більш технічних напрямків, тому що це політехніка, де є 6 факультетів, 18 напрямків і більше 50 спеціальностей. Тобто університет досить великий, з великою історією насправді. А про спеціальності детальніше. Угу. Так, може, я навіть не буду вам розповідати досить детально, тому що вже відкриємо таку невеличку таємницю, що ми очікуємо, коли до нас приєднається представник саме цього університету. Ми не будемо забирати те, що хоче вам розповісти саме він, тому, я думаю, будете мати нагоду задати йому запитання. Скажу вам тільки про ті факультети, на які найчастіше також вступають наші студенти. Ну, звичайно, це така спеціальність, як інформатика, а на факультеті електротехніки та інформатики. Найчастіше, хіба найбільше студентів обирають саме цей напрямок, якщо ми говоримо з вами про Люблінську політехніку. Дуже багато і ще більш популярним стає також факультет механіки. Так, однією з популярних спеціальностей є мехатроніка цього факультету. Це така досить сучасна, я кажу, що в Польщі немає безробітних мехатроніків, то саме ті, хто хочуть займатися, хочуть навчатися і мати таку прикладну спеціальність і 100% гарантію працевлаштування, то обирають цей факультет. Ну, звісно, вони мають вже бути підготовленими трішечки, любити ту саму фізику, математику і так далі. Тобто це для тих, хто цих цікавиться. За останні декілька років дуже виросла кількість бажаючих навчатися на факультетах архітектури. Так? Тобто, і дійсно ми пишаємось тим, що на архітектуру і в інші університети, і саме в цей політехнічний університет наші студенти вступають і маємо дуже гарні відгуки. Навчання всім подобається, не дивлячись на те, що умови вступу, сам екзамен є не досить легкими, так? Конкурс є величезний,
але якщо ви талановиті, то немає проблем, ви можете обирати цю спеціальність. Воно того варте. Воно того варте, дійсно. Так, я думаю, що більше вам таємниць саме і про архітектуру в тому числі відкриє вже наш представник, на якого ми очікуємо. Тому я думаю, про Люблін, про політехніку, на цьому якби інформації вистачить, будемо... Ми так коротенько, да, а я думаю, що краще за нас розкаже саме представник університету. Наступний університет, котрий ми хотіли б вам представити, це університет Марії Кюрі-Скадовської. Це найбільший університет у Східній Польщі, де є 11 факультетів і дуже, насправді, багато напрямків за цими факультетами. Якщо говорити про те, які спеціальності взагалі обираються, ви можете тут побачити цих 11 факультетів, 11 напрямків. А я вам більш розкажу якби про відгуки такі безпосередньо наших студентів, які вже виїхали, де найскладніше, де найважче, да, а де дуже приємно, не можу сказати, що легко, але позитивно навчаються наші студенти. Тим більше ти з власного досвіду можеш розказати. Ну так, можу розказати з власного досвіду, тому що я також навчалася в цьому університеті. Які факультети, які спеціальності так обирають наші студенти, які відгуки ми саме маємо? Одна з таких найпопулярніших – це, напевно, буде журналістика. Так? Якщо говорити саме про журналістику, то вона тут досить цікава. Університет має свою таку медіафабрику, я би сказала, так, в дужках. Це така окреме приміщення, де є своє телебачення, своє радіо. Так, він з'єднаний з факультетом мистецтв. Це приміщення досить сучасне, і його навіть орендують телеканали міста Любліна, коли знімають якісь такі масштабні шоу. Плюс допомагають на цьому факультеті також з інших факультетів, так, наприклад, ті, хто займається обробкою звуку, тобто монтажем. Все це можна робити, і навчання проходить більш практично і цікаво. Ясно, що дуже багато наших студентів нарікають на те, що на першому році важко даються такі основні дисципліни, які всі мають знати, типу соціологія. Да? Ну, від цього ніхто не втіче, всі це мають пройти. Так, і ясно, що не завжди буде те практичне, цікаве, те, що любите, те, до чого прагнете. А для того, щоб отримати цю базову вищу освіту, треба пройти якісь такі основні спеціальності, основні предмети, без яких, ну, нікуди, на жаль, ви не дінетесь, бо така є програма. Але ті, хто це долають, ті, хто впораються ці перший семестр, ну, максимум перший рік, потім ніхто не шкодує. Тобто варто заінвестувати саме в цей час, якщо ми говоримо про факультети журналістики, да, чи соціології, куди йдуть більш творчі люди, і якби такі предмети часами збивають, да, вони от не можуть зорієнтуватися, чим це подобається чи ні, не варто підіймати рішення, так, і відмовлятися від навчання після першого місяця чи другого місяця. Да, часто, наприклад, батьки телефонують і кажуть, що ми не зовсім очікували того, чого нас навчають. Так, насправді всі мають пройти якісь основи знати. Ще факультети, ну, ясно, як говорить сама назва університету, що це університет Марії Кюрі-Складовської, так, то факультети хімії, біології та біотехнології також є дуже сильними, дуже розвиненими. На цих факультетах є аспірантура, що говорить про дуже велике якби значення цих факультетів для самого університету. Дуже жорсткий відбір на ці спеціальності, і навчатися дійсно важко. Якщо ми говоримо з вами про... Дуже часто йдуть на вивчати філологію. Якщо говорити про цей саме університет, де є гуманітарні науки, одні спеціальності це у нас буде філологія. Є і англійська, і німецька, і російська, і українська, і польська, різні філології. Філологія на дійсно високому рівні. Тобто, якщо ви хочете вступити на факультет філології,
то варто розглянути саме цей університет. Да, бачила питання, чи які там чи потрібні сертифікати, да, чи потрібне, як перевіряють мову, да, тому що дуже багато говориться про те, що сертифікати потрібні державного зразка. В цьому університеті для іноземців є співбесіда, да, до якої ви можете підготуватися і успішно пройти цю співбесіду. Так? Тобто не є таким обов'язком мати державний сертифікат. Достатньо, що ви закінчите мовні курси, наприклад, наші, да, де вас підготують саме до вступу, і вчасно зареєструєтесь на цю співбесіду і вдало її здасте. Добре, тому якби це, я думаю, основне, якщо говорити про саме про цей університет. А про цей університет ти розкажеш трішки більше в кінці вебінару, я думаю. Ну, може, розкажу. З огляду на свій, якби, досвід вступу, навчання і так далі. Добре. Ось тут ви можете бачити Люблін промокод. За промокодом Люблін ви маєте можливість отримати знижку від компанії Євростаді на будь-який пакет послуг у розмірі 14%. Тобто, звертаючись до нас до 20 лютого за промокодом Люблін, ми допоможемо вам повністю з процесом рекрутації, з підбіром університету, з підбіркою спеціальностей і повністю забезпечимо вам процес вступу, і ви можете скористатися якраз таки з цієї знижки. Ми будемо раді вам допомогти. Тому до 20 лютого чекаємо на ваш дзвіночок і будемо раді допомогти знову ж таки. Добре, тож ідемо. Так, хочу ще вам нагадати, що перші університети, про які ми з вами говоримо, і політехніка, і університет Марії Кюрі-Скадовської, це університети державні. Університет природничих наук, про який будемо говорити зараз, це також державний університет. Ми обрали таких три топових державних університетів, які в цьому місті є, за нашим поглядом, такі найпопулярніші. Так, дуже рідко, але в Любліні, наприклад, хочуть навчатися в медичних напрямках, бо медичний університет також є досить з базою такою стабільною, він рейтинговий, так, але ми на ньому не будемо зациклюватися саме на цьому вебінарі, але якщо у вас будуть питання саме пов'язані з медичним університетом, то тоді ви краще до нас вже телефонуйте, тому що я думаю, що цьому напрямку можна присвятити взагалі окремий вебінар, да. Да, тому що це трішечки інший, складніший процес. Університет природничих наук, так. Ви, як можете, Наталя багато розказує, цікаво, ви, як можете бачити цей університет, 60 років існування університету говорить про, якби, історію, про досвід університету. І тут такий збіг цифр, 60 років, і в них вже більше 60 тисяч випускників було, ось ця цифра там в 20-му році досягнута. Тобто університет – це великий університет з великою історією і з великим досвідом, де насправді є дуже багато цікавих напрямків. Так, напрямки дуже цікаві, якщо ви на них бачите, але я вам скажу про два, так, які є такими більш специфічними. Університет взагалі дуже великий, він має свою базу, в них дуже масштабні, гарні лабораторії. Навіть на кришах цього університету зверху є такі спеціальні обладнані лабораторії, які використовуються там для агробізнесу. Там вони там щось там сіють, висівають, так? Не знаю, що точно, але виглядає це дійсно грандіозно. Якщо говорити про саме цей університет, то дві найпопулярніші спеціальності, які вибирають саме наші студенти, це, по-перше, ветеринарія, яка в цьому університеті є також англійською мовою. Так, тому варто на це звернути увагу, тому що це взагалі спеціальність, яка є, небагато університетів в Польщі саме пропонують навчання на ветеринарії. А тим більше на англійській мові. А тим більше, так, на англійській мові, тому варто звертати на це увагу. Тільки треба обов'язково уточнювати інформацію, тому що не завжди ця спеціальність відкривається саме англійською мовою. Так, тому заздалегідь треба до цього готуватися. І друга популярна спеціальність – це охорона навколишнього середовища. Так? Це, я думаю, що на сьогоднішній день є таким бумом, так? Тому що все більше
потреб, пов'язаних з охороною середовища, все більше спеціалістів потрібні. Так, а так як ви можете побачити, що університет саме займається такими, ну, спеціалізується на напрямках, які напряму пов'язані з охороною навколишнього середовища, тому як варіант його можна розглядати і варто розглядати саме при виборі також цього університету. Університет підприємництва і адміністрації. Цей університет, так як попередньо ми говорили, це були державні університети. Цей університет приватний, але цей університет досить насправді великий. І там багато є спеціальностей, які пов'язані саме з бізнесом, саме з більш з ринковими відносинами, з тим, що пов'язано саме, знову ж таки, повторюся, з напрямком бізнесу. А саме ось цей перелік спеціальностей, перелік напрямків, ви зараз можете бачити у нас на екрані. І тут більше саме гуманітарні напрямки. А саме економічні, да. Якщо говорити про цей університет, то найчастіше, напевно, саме популярне це тут одне з направлень це управління. Так, але, наприклад, на факультеті архітектури є така спеціальність, як дизайн, і в тому числі дизайн інтер'єру, що взагалі є таким дуже важким напрямком для пошуку, да, тому що, наскільки ви, може, знаєте, або я вам відкрию таємницю, що саме дизайн інтер'єру більш вивчається на архітектурних напрямках, як таких, так, або навіть в технікумах. Да? Тому, якщо ви розважаєте, то і думаєте про те, де шукати, тому що на сам дизайн інтер'єру це дуже дорога спеціалізація, якщо, наприклад, її шукати в тій самій Варшаві, да, в якихось там рейтингових топових вищих навчальних закладах, так, то тут ми можемо вам з вами безпосередньо вже про це говорити. Ну і дійсно, управління і адміністрація тут на досить високому рівні. Дійсно, всі, хто тут навчається, дуже задоволені саме з цих двох факультетів. Так, є також навчання англійською мовою. Для вступу підходять наші сертифікати, рівень B1, B2. Не встигаємо відповідати, бачу, що є питання в чаті, так, якщо там наші помічники вам відповідають. Якщо ні, то ми постараємось в кінці вебінару ще пройтися і подивитися, тому що не завжди вчасно читати, не можемо зрозуміти саме до якого університету стосувалося питання. Про те, що тут підходить наш сертифікат, тому ми нагадуємо про те, що у нас є курси польської мови, які де ви можете закінчити рівень, починаючи від А1, закінчуючи С1. І таким чином ви можете спростити собі вступ в університет, отримуючи наш сертифікат, і таким чином підтвердити своє знання польської мови. Ось тут ви зараз можете бачити, так як я перед цим рекламував наш YouTube-канал, так само зараз хотів би прорекламувати наш Instagram. Тут є багато цікавого, що стосується, знову ж таки, як курсів польської мови, так і навчання в Польщі. Тут ми постійно висвітлюємо різну інформацію, що стосується процесу вступу, спеціальностей, умов карантину, тобто все, що стосується нашої сусідньої держави. Про це все ви можете якби слідкувати на нашому інстаграмі. Якби запрошуємо вас до підписатися і бути активними також. Задавати питання в коментарях, тому що ми завжди також стараємося тримати з вами зв'язок. Наступний університет, знову ж таки, це приватний університет. Університет Суспільного природничих наук імені Вінсента Поля. Це також рейтинговий університет Польщі, котрий досить часто обирають наші абітурієнти. Так, як казав, це приватний університет. І по спеціальностям. По спеціальностям, так. Якщо говорити саме про цей університет, то найчастіше, так, і так як ми в ньому вже не раз були, і хотілося б вам його більш так-менш представити, що перепрошую, не туди перебіжала щось, мені вискочило технічно. Ану, Марк, переключи мені. Зараз хвилиночку зачекайте. От. Все. Добре. Зараз продовжимо, перепрошую.
Добре, так, якщо говорити саме про цей, не, бачите, одно спочатку. Добре, я би швидесенько перекльоцую щось у нас тут. Да. Перепрошуємо за технічну несправність. Зараз Наташа все поправить і буде продовжувати нам розказувати про університет Вінсента-Поля. Так, поки я шукаю, розповім, напевно, про напрямок цього університету – це косметологія. Так, це один з таких найпопулярніших саме цього університету. Найчастіше його вибирають саме наші майбутні студентки. І дійсно, ця косметологія є тут на дуже високому рівні. Так, косметологія… Є також польською, можна навчатися польською, англійською мовою. В цей університет дуже часто приїжджає діти, студенти за обміном. Так? І студенти за обміном, коли приїжджають, найчастіше вибирають саме косметологію або фізіотерапію. Саме тому ці два напрямки, тут туризм також є англійською мовою, так? Але про нього я трішечки пізніше розповім. Але якщо говорити про косметологію, фізіотерапію, навіть коли ви йдете коридорами цього університету, ви можете дуже багато побачити і почути інших студентів, побачити, почути англійську мову. І це такий дуже добрий варіант для обміну мовного. Якщо говорити про самі лабораторії, то з досвіду наших студентів, так як вони розмовляють і нам телефонують, і ми у них питаємо, іноді навіть бачимо, як вони, коли тури реальні, як проходять саме ці заняття, факультет косметології і фізіотерапії є дуже практичними. Так, це лабораторіями, на яких студенти самі один на одному навчаються, там різні напрямки, заходиш в один кабінет і ти бачиш, як вони сидять, роблять манікюри, там ще щось в іншому кабінеті, роблять якісь масочки для обличчя. Так? Тому можу вам гарантувати, що навчання на цьому факультеті дійсно є практичним. Теоретичних занять дуже мало, десь близько 20%. Так, 80% – це практика. Саме тому найчастіше вибирають цей університет через його практичний напрямок. Фізіотерапія – така сама ситуація, щоб не повторюватись. Також напрямок більш практичний. І третій популярний факультет цього університету – це туризм і рекреація. Також польською, англійською мовою. І університет має декілька акредитацій таких міжнародних. Саме цей факультет є таким, на якому запевнюють вам, ну якби запевнюють, це таке голосне слово, бо якщо ви, наприклад, не навчаєтесь і взагалі не ходите в університет, то ніхто вам з практикою допомагати не буде. Так? Але якщо ви гарно навчаєтесь, якщо взагалі немає проблем, то без проблем ви, наприклад, літом можете виїхати на якесь стажування. Так? У університету дуже багато партнерів. В курортних містах, і для цього вам достатньо знати іноземну мову, найкраще англійську, так, і проблем з виїздом на стажування, на практики, на якісь там, не знаю, по Еразмусу, у вас взагалі-то, ну, не буде. Так, перейдемо далі. Тут ми вам, якби, розказали про найпопулярніші університети Любліна, і всі ці університети досить рейтингові, 3 державних, 2 приватних університети, і насправді досить великий вибір спеціальностей. За більш детальною якби, інформацією, за більш детальною консультацією звертайтесь до наших менеджерів, тому що підбір спеціальності, знову ж таки, це певний процес, який вимагає певного аналізу, а саме програми навчання, щоб ми могли підібрати вам те, що підходить вам найбільше, те, що вам дійсно цікавить. Те ж саме, що стосується процесу рекрутації. Тут і важливо розуміти, чи підходить сертифікат компанії Євростаді, чи потрібно проходити співбесіду, які умови вступу на англійську програму. Тобто ось всі ці нюанси, що стосуються якби вступу, і взагалі підбору спеціальностей, ми радимо вам звертатися до нас, а ми будемо раді вам допомогти, підказати, щось порадити. Ми завжди якби на зв'язку з нашими абітурієнтами і стараємося зробити все можливе для того, щоб наші клієнти були задоволені. Угу. Добре, до нас вже підключився представник Люблінської політехніки, так? Але нам потрібно декілька хвилин, щоб зараз його на вас переключити, тому що він трішечки в іншій групі. Так.
Зараз ми попросимо нашого системного адміністратора, щоб він йому дозволив. Доброго вечора. Запрошуємо нашого представника. Добре, то ми виходимо з цієї презентації, так, і зараз вибачте за таку незручність і надамо слово. Можна говорити, так? Так, Антоне, так. Сьогодні з нами Антон, він є працівником політехніки в Любліні, так, і він буде з вами сьогодні на зв'язку. Доброго вечора, радий вас всіх чути і бачити. Це взаємно. Мене звати Блажеєв Антон, я працівник Люблінської політехніки, а саме Центру Східного партнерства, який в нашому університеті займається повністю комплексно студентами-іноземцями, які навчаються польською мовою від самого початку, тобто від моменту вступу до практичного закінчення навчання. Якщо студенти мають питання впродовж періоду навчання в Любліні, а часом навіть після закінчення, вони можуть звернутися до нас, оскільки ми працюємо не тільки тоді, коли йде набір на навчання, ми працюємо круглий рік. Так, як було сказано раніше, наш університет має 6 факультетів, і на сьогоднішній день ми маємо вже 24 напрямки навчання. В минулому році появилися також нові напрямки навчання, і єдиним напрямком, де потрібно здавати вступний іспит, буде архітектура, так як підкреслила пані Наталя. Іспит відбувається з двох частин, здається 2 дні, і першого дня здається малюнок з натури, і це може бути найчастіше до минулого року, завжди він був стаціонарний, коли в холі на факультеті студенти малювали якусь експозицію, яка була складена, найчастіше з елементами геометричних фігур, і її потрібно було відобразити. Натомість другого дня малюється малюнок з уяви. Приклади таких завдань можна побачити на нашій сторінці. Я також надішлю пані Наталі завдання, які були минулого року, щоб бажаючі зацікавлені напрямком архітектура могли їх подивитися, ознайомитися. В цілому, щоб вступити на архітектуру, потрібно мати набрати 150 балів з 500, тобто за кожен з іспитів дається 250 балів максимум. І якщо студент-іноземець, абітурієнт, набирає з двох іспитів 150 і більше, то він... У нас щось тут якісь проблеми технічні зі зв'язком. Антон, скажіть щось. Чуєте нас? Доброго вечора. Ми пробували весь час ваше відео включити. Як ми раді вас бачити, ви собі навіть не уявляєте. Добре. Я вже вдома, але політехніка Любельська – мій вибір. Так що архітектура залишається єдиним напрямком, де потрібно здавати вступний іспит. Зазвичай наші абітурієнти з України, з Білорусі без проблем цей іспит здають. І тут варто пробувати. Перш за все, на що варто звернути увагу в нашому університеті, це бажання вчитися студента. Бо вступити в університет можна, і з цим проблем немає, зазвичай, але треба розуміти, що має бути дуже добра математика, оскільки найчастіше вона буде на всіх напрямках, від інформатики до менеджменту, десь більше, десь трохи менше, але вона буде кругом. Кругом буде фізика, десь так само її буде трохи менше, десь буде більше, але це так, в профільні предмети. Якщо можна, я бачу, у мене є можливість
відкрити свій екран, поширити. Так, звичайно. Кілька слайдів кажу про наш університет. І про напрямки навчання більш детально скажу. Поки ви підключаєтесь, да. Ми послухаємо вашу презентацію, а в кінці тут ми ще від себе якісь запитання підготували, також будемо дивитися запитання, які нам ставлять наші глядачі. Окей, тільки в мене немає можливості поширити екрану. Зараз, хвилиночку. Пише, що треба дозвіл. Зараз, секундочку. Зараз, будь ласка, одну хвилиночку ми включимо. Я одразу скажу, що навчання, так як ми являємось державним університетом, навчання для осіб, які мають карту поляка, карту сталого побуту в Польщі і сертифікат, державний сертифікат знання польської мови на рівні С1, мають безкоштовне навчання. Навіть якщо ви вступаєте на платну форму навчання і впродовж першого семестру або першого курсу, чи другого, третього, ви отримаєте якийсь з цих документів, ви можете написати заяву до ректора з проханням, щоб вас перевели на безкоштовну форму навчання, і ректор таку згоду дає. Тільки до заяви треба прикріпити той документ, щоб підтвердити, що він дійсно у вас є. Антоне, ану спробуйте переключити презентацію. Є. Супер. Я буду перегортувати кілька слайдів, оскільки там буде інформація, яка... Ви бачите зараз? Так, я думаю, що... Окей. То це моя колега. Мене ви бачите. Зі мною в програмі працює ще колега Юля. Ми ділимося обов'язками. Три факультети веду я. Тобто я приймаю факультет електротехніки і інформатики, управління основ техніки, а моя колега відповідає за три інших факультети. Будівництво, архітектура, інженерія середовища і механічний факультет. Промо гаслом нашої рекрутації вже четвертий рік є «Я у мами інженер», і я дуже радий, що практично всі з цієї фотографії вже мають титул інженера або магістра інженера, що значить, що вони успішно закінчили наш університет. Я говорив про можливість навчання, яка дається картою поляка чи картою сталого побуту, але є ще одна можливість наша, яку конкурс, який був написаний 2 роки тому, і з цього навчального року він вже діє. В 19-му році наш студент Данило Фунтовой війшов в п'ятірку кращих студентів іноземців в Польщу. Це надихнуло, змотивувало мене написати конкурсну програму, яку погодили керівництво університету і ректор підписав. Ціль цієї програми – мотивувати студентів, іноземців, щоб вони вчилися і були хорошим прикладом не тільки для студентів-іноземців, а загалом для цілої академічної спільноти. Данило після першого курсу мав середній бал на архітектурі майже 4,4. Тобто, як видно, можна вчитися на політехніці і мати також хороший середній бал. І тому була написана, якби це дало поштовх до написання програми «Варто бути найліпшим, найкращим». І зараз на фотографії ви бачите перших 11 лауреатів цієї програми, які вступали, які попередній рік, перший курс закінчили з найкращими досягненнями в навчанні. Найкраща середня серед цих 11 в Вікторії по центрі майже 4,7 на інформатиці.
прохідним балом, щоб пройти по цьому конкурсу, є мінімум 3,8, річна середня 3,8. І що важливо, студенти, іноземці з минулого року в нашому університеті, але також в усіх державних, мають право отримувати ректорську стипендію за успіхи в навчанні, що є також додатковою мотивацією. Тільки, щоб отримувати ректорську стипендію, потрібно здавати все, не можна мати взагалі хвостів. І це дуже хороша мотивація, оскільки цього року ректорська стипендія складає 900 злотих, це 200 євро, грубо кажучи. Також цьогоріч університет включився в програму «Солідарність з Білоруссю» і має 30 стипендистів для них. І так, як було сказано, ми є єдиним державним технічним університетом в місті і загалом в Східній Польщі. Історія нашого університету розпочалася в 53-му році, і вже за 2 роки ми будемо святкувати 70-ліття. Так виглядав старий ректорат і будівництво кампусу. І так, як говорила пані Наталя, наш кампус, так як і декількох університетів в Любліні, знаходиться весь в одному місці. Тобто на слайді ви можете побачити ДС-1, ДС-2, 3-4. Це гуртожитки. Добра новина, що ці гуртожитки по черзі щороку будуть йти в капітальний ремонт. На сьогоднішній день це гуртожитки з удобствами на поверсі. Натомість за новою схемою зараз третій гуртожиток закритий на ремонт і від літа буде відданий до ужитку. На 2 кімнати буде спільний туалет і душ. Тобто буде блочна система. Як бачите, до самого дальшого будинку хвилин 5 пішки, так що студент може встати 8.15 і в 8.20 він буде на заняттях. Вартість проживання в гуртожитку складає від 345 злотих в трьохмісній кімнаті до 500 буде в двохмісній новій кімнаті. В нашому університеті можна отримати всі наукові титули, які є можливі, оскільки ми технічний вуз, то більшість напрямків будуть закінчуватися інженерною освітою і дипломом інженера. Але є 3 напрямки – маркетинг, менеджмент і фінанси, де буде бакалаврат, і магістратура після нього триває 2 роки, натомість після інженерних спеціальностей триває 3 семестри, 1,5 року, що в цілому також дає 5 років. Тут на слайді спеціально я хотів показати найкращих наших студентів, які були в минулому році в Почті Штандаровому, коли є якісь урочистості, урочисті заходи, делегація від університету з прапором, символом університету йде на ці заходи. І в минулому році це були іноземці на всіх заходах практично. На сьогоднішній день ми навчаємо приблизно 8 тисяч студентів, і з них близько 800 – це будуть іноземці. Близько 500 приїжджає щороку до нас по Ерасмусу, і на Ерасмус університет також відсилає студентів, якщо студенти хочуть, бо нікого на силу не примушують їхати. І саме основне про те, що я би хотів сказати про наші факультети. Якщо дивитися на польський рейтинг державних вузів, ми займаємо 31 місце. Якщо дивитися на суто технічні університети, ми займаємо 8 місце серед 24 технічних університетів. За всесвітнім рейтингом, який веде при іспанському університеті, ми займаємо 21 місце в Польщі і 10 серед технічних університетів. Тобто трошки краще в цілому і трошки гірше серед технічних. Але для університету дуже важливо оцінка міністерства.
параметризація, оскільки ми являємось державним університетом, який фінансується повністю державою, і від цієї оцінки також залежить фінансування. 3-4 з 6 факультетів мають оцінку 5, а один механічний має 5 з плюсом, і це означає дуже добре, а 2 факультети мають оцінку 4, тобто Б. І весь перелік напрямків, які є в нашому університеті, зараз ви бачите на екрані. Що варто відмітити з минулого навчального, з цього навчального року, в нашій освітній пропозиції є підготовчий рік польської мови, зерувка. Тобто, якщо ви не знаєте польської мови взагалі, а хотіли би розпочати навчання в Польщі, є така можливість, перший семестр ви вивчаєте тільки польську мову, а в другому семестрі до польської мови доходять також технічні предмети, математика, фізика, електротехніка. Може, я відповім на питання, якщо є з вашої сторони. Так, Антоне, в чаті він вам доступний. Не знаю, чи самі будете читати, чи вам зачитати, бо бачимо, що саме по політехніці. Так. Ага. Бачу. Добре. То прокоментуйте. Бачу. Любельська політехніка, які напрямки користуються популярністю? Найпопулярнішим напрямком є інформатика, і він популярний і серед іноземців, і серед поляків. На кожен напрямок для іноземців у нас є свій ліміт, який присвоюється сенатом університету. Тобто на кожен напрямок ми можемо прийняти 30 чоловік, на інформатику 50. Бувають випадки, що ректор може збільшити цю квоту, але зазвичай при подачі документів на інформатику і на будь-який інший напрямок з атестату беруться 3 оцінки. Це буде рідна мова, мова навчання, це буде іноземна мова і третій предмет буде до вибору, це буде або математика, або фізика, або в залежності від напрямку це буде біологія, хімія, інформатика. Тут важливо на інформатиці перш за все математика і фізика, бо з цим в першому семестрі завжди є найбільші проблеми у студентів. Інформатика, щоб розуміти, наприклад, що буде вивчатися на інформатиці чи на якомусь іншому напрямку, раджу вам зайти просто на сайт факультету. Якщо не зможете знайти, напишіть або прямо до мене, або за посередництвом пані Наталі, я вам вишлю лінк до програми навчання, щоб ви орієнтувалися, що там буде вивчатися, щоб ви також розуміли і розподіляли свої сили. І ще раз скажу і підкреслюю, поступити навіть на інформатику можна з українським атестатом, це реально, реально також вчитися, але ви маєте бути свідомі, що це навчання буде дуже нелегким. І математика на першому семестрі це буде дуже важко, але це буде реально здати. Тільки потрібно докладати буде максимум зусиль. Який прохідний бал? Немає чогось такого, бо щороку все залежить від рівня абітурієнта. Часом це може бути Атлетику мали золоті або срібні медалі. Тому ви самі розумієте, що рейтинг там був дуже хороший, але це не означає, що це нереально. Запасним варіантом на інформатику є напрямок інженерні застосування інформатики в електротехніці. Якщо ви, наприклад, не проходите на інформатику, ми радимо
вступити, подати документи на цей напрямок і після першого семестру перевестися на інформатику. Це можна зробити без проблем. Декан дає згоду. Саме головне, щоб сесія була закрита, щоб не було хвостів. Які умови вступу на архітектуру? Перш за все, це екзамен з малюнків, два екзамена з натури і з уяви, атестат, знання польської мови також важливий, але якщо ви не здаєте іспиту, ну то ви просто не вступаєте на цей напрямок. Тому тут я також надішлю пані Наталії питання, які були завдання в минулому році, щоб ви могли орієнтуватися, що від вас можуть очікувати. Не можемо надіслати робіт, бо роботи закодовані і вони недоступні до широкого загалу. Радимо здавати ЗНО, і щоб воно було в вашому атестаті прописане там, де ДПА, оскільки в минулому році була така ситуація, що наше міністерство на початку жовтня розіслало через польське міністерство, вислало лист до польського міністерства, а воно до університетів, що без ЗНО атестат не дійсний. Тому, щоб не було свині в кінці кінців, ЗНО здавайте. Саме головне, щоб воно було здане, а в реєстрації ви маєте право вписати оцінку та, яка буде більша. Якщо у вас з української мови, наприклад, буде поточна оцінка 7, а ЗНО буде 10, то ви вписуєте ту, що більше. Якщо буде навпаки, то робите так, те, що вам буде вище в рейтингу. Так. Які напрямки користуються найбільшою популярністю? На факультеті управління дуже популярні інженерія логістики, маркетинг і менеджмент. На фінанси вступити найпростіше з цих напрямків, оскільки там серед іноземців найменший конкурс. Серед поляків конкурс там 4 людини на одне місце. Натомість на фінансах зазвичай тільки декілька людей, тому з вступом на фінанси проблем зазвичай немає. Добре, дякуємо. О, на англійську, ну від ще одне. Чи є навчання англійською? Є навчання англійською мовою. Навчання англійською мовою є, але є тільки на магістратурі. І є тільки 4 напрямки. Один на інформатиці, одна спеціальність, на електротехніці, на менеджменті і на факультеті будівництва архітектури. Але це тільки магістратура. На бакалавраті на сьогоднішній день немає. І ще, якщо можна, про знижку на навчання, ну, тобто про вартість навчання трішки. Вартість навчання складає, так як прописано в польському законі, в державному університеті не може бути нижчою, ніж 2000 євро за рік. І така ставка є офіційною. Натомість при подачі документів є така заява номер 5, де ви можете звернутися до ректора нашого університету з проханням про надання знижки на навчання. Ректор цю знижку дає всім студентам-іноземцям, і вона складає до 50%. Її розмір до 50%, тобто на сьогоднішній день на інформатиці знижка 40%, всі інші напрямки 50%. По факту студенти платять або 1000 євро за рік, або 1200, і знижка дається на весь цикл навчання, тобто на весь бакалаврат, або на всю інженерну освіту, або магістратуру. Як факультативні документи до цієї заяви додається справка
про склад сім'ї або про довідка з місця реєстрації і дві довідки, довідка про доходи або недоходи батьків, які просто додаються до цієї заяви. Як проходить курс польської мови при університеті? Якщо це місячний курс перед початком навчання, то він стаціонарний, і до минулого року він був обов'язковий для всіх студентів-іноземців. В минулому році, в зв'язку з обмеженнями, які наклало польське міністерство, кількість місць була обмежена, і на курс був ліміт, проходили розпівбесіди на Zoom, і ті люди, які найбільше потребували допомоги наших викладачів, були на курсі польської мови. Я правильно зрозумів, що я можу вибрати оцінки з атестату школи, а не ЗНО. Так, ви правильно зрозуміли. Можете вибрати ту оцінку, яка більше. Антоне, щиро вам дякуємо дуже змістовно. Тільки ще від нас таке одне запитання, да, тому що ми маємо такий зв'язок з нашими студентами, але в цьому році у вас перший раз стартувала зерувка, і щиро кажучи, ми ще не розпитували, не телефонували тим, хто на неї поїхав. Чи ви вже маєте якісь відгуки? Чи взагалі цей проект, ну, на ваш погляд, вдалий? Да? Чи він буде в наступному році? І взагалі такі ваші перші такі відповіді, да? чи варто, чи не варто? Скажу так, якщо з зерувки на зерувку ми прийняли 36 людей, це три групи по 12 осіб. Те, що нам вдалося, і те, чим ми насправді дуже раді, що вона весь час відбувається стаціонарно. Тобто, попри карантинні обмеження, навчання відбувається в аудиторіях. Без онлайн все відбувається по всіх санітарних вимогах, але в аудиторіях стаціонарно. Всі студенти, всі учасники зерувки здали успішно і усний іспит, і письмовий іспит, який був на кінець семестру, і зараз проходять канікули, перерву. Тому з того, що я спілкувався, і фідбек від викладачів, і слухачів цього курсу, радше всі задоволені, але ми маємо також будуть певні зміни, буде програма ще більш трошки підсилена, з наступного року будуть елементи історії і культури, і в першому семестрі буде ще більше годин польської мови, а в другому семестрі буде більше профільних предметів. Добре. Так що маленькі зміни будуть, але зерувка 100% буде, і вона буде, набір буде вже з половини березня. Що я можу сказати? Якщо ви знаєте польську мову на рівні B1, мінімум, то зерувка вам не потрібна. Ви можете вступати в університет і продовжувати навчання нормально. Натомість зерувка, вона перш за все для тих, хто не знає польської мови, хоче вчитися з нуля, або знає її на рівні A1 до A2 максимум. Добре, дуже дякуємо, дуже було корисно, так, дякуємо, що ви завітали до нас, будемо ще запрошувати, так, і... Дякую велике. Так, зі свого досвіду також можемо з такою з повагою, вдячністю і 100% гарантією рекомендувати саме Люблінську політехніку. Дякую велике, запрошую слідкувати за нашими соціальними мережами, ви побачите активність, студентську активність і те, як виглядає життя в університеті, і часами знайдете корисну інформацію також для себе. Дякуємо. Дякую велике. Дякуємо, Антоне. Гарного вечора, до побачення. До побачення, дякуємо. Так,
По-перше, знову ж таки, ми вже подякували Антону нам. Ми, Антону, ми дуже вдячні дійсно за, по-перше, за вашу присутність. Зараз ми хотіли б ще трішки заакцентувати свою увагу на тому, що ми якби допомагаємо з цим процесом вступу. Ми повністю супроводжуємо вас в процесі рекрутації. Хотіли б, якби ми надіємося, що цей вебінар був для вас дійсно корисним і що ви змогли підчеркнути для себе якусь таку важливу інформацію. Запрошуємо вас до контакту з нашими менеджерами, якщо вас цікавлять курси польської мови, тому що знижка, про яку я казав раніше, вона дійсна не лише на вступну кампанію, але й на курси польської мови в тому числі. Тому контактуйтеся з нами, з нашими менеджерами, щоб дізнатися детальну інформацію по курсам польської мови і в тому числі по навчанню в Польщі. І ми, здається, якби постаралися відповісти на всі запитання, котрі ви нам давали. Якщо на якісь питання ми не змогли відповісти, якщо все ж таки якоїсь інформації вам було недостатньо, знову ж таки ми запрошуємо до контакту і ми завжди раді надати більш розгорнуту відповідь. Консультації у нас абсолютно безкоштовні, тому звертайтеся і ми будемо раді допомогти вам взагалі в процесі рекрутації. Добре, я продивилася чат, ніби ми встигали відповідати на всі ваші запитання. І як вже сказав Марк, якщо у вас щось лишилося, то телефонуйте в безпосередній розмові, завжди краще про щось дізнатися. Так, і дуже вам щиро всім дякуємо за участь і запрошуємо на наші наступні вебінари.